спиною. Раз, два, три, чотири. Ми зробили цей проект, цю виставку. Це фотографії людей, які перемогли рак. Я думаю, що проект корисний. Ми переслідували декілька цілей. По-перше, взагалі дуже мало позитиву в нашому суспільстві і потрібні якісь перемоги. Перемога над онкологією, мені здається, це одна з великих перемог, яка може надихнути людей. І взагалі питання онкології у нас в суспільстві не дуже добре, так би мовити, висвітлені, тому що у нас десь середньовічний трошки підхід до цього всього. Люди стидаються про це казати, люди цього бояться, люди не лікуються, і ми хочемо прикладом наших героїв показати, що рак перемогти можливо, що треба собою займатися, і все буде добре.